Життя на карантині. Як подбати про повний холодильник, аптечку чи заплатити за комірне, не виходячи з дому чи офісу. Журналісти сьогодні дізналися, які справи можна вирішити дистанційно і скільки це буде коштувати. Більше про послуги Ірина Щербак розкаже. Країна на карантині. Один із найдієвіших способів захиститися від вірусу – уникати зайвих контактів. Нині більшість справ можна вирішувати дистанційно, використовуючи наші телефони, планшети чи комп'ютери. Як свідчить практика, перше, чим ми починаємо перейматися, що їсти. Та харчі можна замовити додому доставкою. Коштує це в середньому 60 гривень. Під час карантину роботи додалося чимало, кажуть кур'єри. В зв'язку з карантином замовлень стало більше, їздимо частіше, намагаємося співати всюди. Здебільшого замовляють продукти з супермаркетів, але і ресторани також працюють лише на доставку. В рази зріс попит на доставку ліків. Довелось наймати ще кур'єрів. Ми збираємо все, що необхідно по переліку, те, що замовив клієнт, з різних аптек, де воно є в наявності, де на нього краща ціна, і доставляємо весь цей пакет людям додому. Ми втримуємо ті ціни, які у нас були. Сервіс вигулу собак. Ціна від 180 гривень за годину. Чотирилапого заберуть з під'їзду. Де гуляли, покажуть на фото та на пройденому маршруті, який зафіксує смартфон. На вулиці я почуваю себе безпечніше, ніж, наприклад, в метро чи в автобусі, тому що я гуляю в парках, гуляю там, де собаці комфортно, і там можна уникнути контакту з людьми. Не виходячи з дому, можна сплатити за комірне. Більшість банків мають онлайн-сервіси, а деякі сайти створені спеціально під окремі послуги, як от Ясно для сплати за світло. Всі енергоофіси закриті на карантин, проте телефонні оператори завжди на зв'язку. Їх стало більше, а всі послуги можна отримати просто за допомогою ноутбуку. Ми всі зусилля направили на те, щоб наші споживачі не відчули ніяким чином погіршення в частині обслуговування. Попри віддалений режим роботи центрів обслуговування клієнтів, енергетики твердять, електролінії під пильним контролем ремонтників. Щоб забезпечити наших клієнтів, жителів регіонів світлом, наші фахівці продовжать проводити аварійні ремонти навіть в таких складних умовах. Онлайн можна отримати навіть консультацію лікаря. Якщо у хворого відсутні або легкі скарги, немає виражених скарг на кашель, високу температуру, задишку, лікарі зможуть консультувати та надавати допомогу амбулаторно в онлайн-форматі. Якщо є виражені скарги, краще звернутися до лікаря або по швидкій допомозі у стаціонар. А ще з дому замовити хімчистку, забрати чи відправити посилку, взяти уроки танців та навіть зайнятися фітнесом онлайн. І якщо досі ви цього не робили, карантин – добра нагода спробувати. Ірина Щербак, Микола Антофійчук, Євген Олінський, Олександр Давиденко. Новини сьогодні.